Вітаємо, друзі, в ефірі програма «Артпростір». Та її ведучі Денис Бибков та Світлана Вовк. Кажуть, що ляльками граються тільки маленькі в дитинстві, але я знаю точно, що це не так. Друзі, до нас завітала гостя. Хто саме, давайте дізнаємось, як завжди, традиційно з візитівки. Ольга Гнатюк – режисерка Івано-Франківського театру «Ляльок». Полюбляє подорожувати та знайомитися з цікавими людьми. Не залишає байдужої літератури різних жанрів та спрямування. Від класичних примірників з психології до сучасної української літератури. Захоплюється східними та соціальними танцями, якими займається вже більше 6 років. Мріє побувати в Чехії та стрибнути з парашутом. Девіз – жити тим, що дає тобі життя, і використовувати кожну можливість. Вітаємо вас у нашій студії. Доброго дня. Як у вас настрій, як у вас справи? Настрій дуже гарний, шикарний, просто дуже позитивний. А ви вперше у нас в Миколаєві, чи ні? Так, я особисто вперше в Миколаєві, ніколи тут не була, і вперше тут на фестивалі, і вперше в місті. І навіть не дивлячись на те, що був дощ, ми трохи погуляли по місту, і мені дуже сподобалося. Що саме вам сподобалося? Можливо, якісь асоціації виникли? От мені сподобалося, от ми ходили, у вас дуже гарна велика ця пішохідна вулиця така, вона для мене дуже дивна, тому що ходять ще машини, так от паралельно, виходячи, вона так іде прямо і попри неї. Архітектура міста. Так, паралелі, перпендикуляри, не заблукаєш, це точно, тому що будеш іти по одній вулиці, там треба буде перейти на іншу, можна спокійно. От ми ходили на... до річки, там у вас, там, де якраз сходиться Інгул і Південний Буг, от туди там ходили, там ще така вивіска, така гарна, Миколаїв написано. Проходили повз Каштановий сквер, і це якраз був дощ, але мені здається, навіть коли при дощі є вулиці, гарні міста, і вони навіть при дощі дуже гарні. Я думаю, що там, коли сонце світить і цвітуть каштани, там, напевно, дуже шикарно. Тобто все ж таки є, що подивитися і зігріти душу навіть у дощ. От зараз ми сюди їхали, цього я теж так продивилася по місту. Поки ми сюди їхали на студію, то досить цікаве. Шкода, що дуже мало часу і трохи погода так підвела, не всюди можна було б піти пройтися. Але думаю, в мене ще буде можливість обов'язково приїхати. Ми на це якраз і сподіваємося. Отже, 5 жовтня у нас в Миколаєві відбулося відкриття фестивалю театру «Ляльок» «Кришталева лялька». Якраз відкривала фестиваль ваша вистава, так? Так. Розкажіть про неї трошки детальніше. Ми відкривали тут, якраз, я так зрозуміла, тут є в них традиція, відкривається фестиваль, одночасно відкривається театральний сезон. Ми якби були на відкритті. На початку жовтня. Відкривали ми виставою «Півтори жменьки» Нелі Осипова. Я цю виставу поставила 5 років назад. Тобто вона так в нас грається вже давніше. Відпрацьована, скажімо так. Відпрацьована. Чи, можливо, не тільки вона відпрацьована, а ще й ви щось новеньке туди додавали? Так. Так, додавали, тому що помінялися 2 людей у виставі. Ну, там так склалися обставини. Одна наша актриса, яка грала головну роль Баранчика, нещодавно стала мамою, тому вона зараз насолоджується материнством. Замість неї грає інша актриса. І так само ще одна актриса, вони виїхали і вели інших людей. Я особисто дуже люблю цю виставу. Мені дуже подобалася робота над нею, тому що я ставила на конкретних людей. Я тут вклала дуже багато душі, я там шукала музику, там моє музичне оформлення. От, і коли я дивлюся, що вистава живе, і мені ж прямо... Таке дитинча, яке росте, я вже не пам'ятаю, це подорожує. Четверта чи п'ята моя дитинка, я просто свої вистави дитинками називаю. Це приємно, до речі. От, я так гадала. Да, і воно просто народжується, і от воно народилося, ти дивишся, і кожен раз воно ще більше, воно виростає, і ти дивишся, і воно класно. Ну от я її дуже люблю, і актори її дуже люблять, і я кажу, я її планувала як виставу імпровіз, і тому інколи я коли дивлюся, я ніколи не знаю, що актори можуть там додати своє. Ну, тобто вони вже настільки в матеріалі, як нас вчили, вжилися. Вже самі відчувають, так? Так, так. А про що вистава? Вистава про... Ну, я для себе в цій п'єсі визначила таку тему. Вистава про безмежну материнську
таку любов, тобто матері до дитини і дитини до матері. Тобто те, що мама вкладає в дитину, якщо це все правильно вкладається, дитина потім це віддасть. Ну, як кажуть, да, віддається все старицею. От, і тут про маму вівцю, яка захворіла, і вона не може ніде йти, їй треба солі поїсти. Ну, там, це ж казка, відповідно, ну, так. От, і Баранчик каже, я піду тобі її знайду. Він каже, ти не підеш, ти ще маленький. Він каже, ні, я піду, я мушу тобі допомогти. І ось герой. Мама йому сказала, принеси мені 1,5 жменьки солі. Ну, в общем, іде наш Баранчик, починається. Він іде, спочатку зустрічає півня, якому каже, 1,5 жменьки. Він каже, а той зерно сіє. Каже, які 1,5 жменьки треба, щоб 1000 обернулося. І отак от цих поступово. Він там свиню зустрічає, крольчику зустрічає, які йому всі говорять по-різному слова. І коли вже приходить той момент, коли він вже майже добіг до цього пастуха, щоб взяти ту сіль, а він не пам'ятає, що казати. І там такий момент, один якраз є, я завжди кажу, ви маєте так зіграти, щоб в залі в людей тут сльози витеклися. Так і є. От, і він каже, я не знаю, що робити далі, я не знаю. Ну, йому там пастух відповідно допомагає, все, він приходить, приносить цю сіль, і я так зробила сцену, що мама лежить, така, ну, можна подумати, що бездихана. І він підходить до неї, і не знає, біля неї так от ходить, не знає, що робити. І він якраз їй підсовує цю сіль, мама починає їсти, і він от те, що на початку я робила, що мама його годує, потім дитина це робить. Коло замкнулося. Да. Ну, тобто, і це якраз, я намагалася робити такі сцени, щоб от саме це інтим матері і дитини був, тому що це дуже важливо. От те, що ми вкладаємо в дитину, це воно потім і дитина від цього стає добра, якась миліша, ну, якось так. Ну, я кажу, я вибрала саме цю тему. Ну, якраз. Все йде від сім'ї, правильно? Так. Друзі, у нас є невеличкий фрагмент цієї вистави, пропонуємо її подивитися і прослухати. Зазначили, що ось маленький баранчик, він питав у пастуха, так, що ж він там шукав, щоб він якраз йому допомагав. А чи бувало так, що допомагали люди, глядачі залу? Там глядачі більше в кінці, коли він пастуху каже, я забув, і пастух каже, давайте будемо допомагати. Діти починають щось там кричати, ну, якби інтерактив. А він каже, ні, хай він сам думає. Тобто там є такі навіть тексти, що дуже важко самому щось вирішувати, але він щось надумав. Бо зазвичай діти маленькі, вони дійсно бояться самі вирішувати, їм треба підтримка дорослих. А тут, якби ми бачимо, що він вирішує сам, він стає за цей час, стає дорослим. Там якраз, ну, в кінці повідомо, що мама каже, як же він виріс. Але він далі починає біситися, як маленька дитина, там бігати біля мами, там її щипати за хвостики, це все. А, в принципі, він виріс внутрішньо. Тобто він пройшов якісь такі якраз речі, то, що ми проходимо в житті. Навчився брати відповідальність на себе. Відповідальність на себе. От, наприклад, цей півень навчив, що от коли щось росте, не треба казати, щоб воно треба, щоб було багато. Він каже, щоб 1000 обернулося. Ну, тож ми, коли сіємо врожаємо, хочемо, щоб його було більше. Потім він зустрічає крольчиху, в якої пропала дитина. Він каже, щоб 1000 обернулося. Каже, як, у мене горе. Так не можна говорити, коли горе. Коли горе, треба казати, що хай ніколи не буде більше у вас такого горя. Він приходить до свині, а в свині весілля. Він каже, хай не буде ніколи у вас такого горя. Свиня, що ти кажеш? Таке не можна казати. В мене ж радість, треба кричати, там поздоровляю. Тобто його чомусь навчають. По-любому, кожна дитина, там доросла дитина, дивлячись виставу, вона для себе бере щось своє. Да, я як режисер, я
вкладала там оцю тему материнства, да, що от і, ну, дійсно, безмежна любов творить дива. Мама вилікувалась, і вони далі собі пішли, їхня отара пішла собі далі там пастися, все як має бути. Ну, тобто це такий як уривочок казки, да, от отара пасеться, і тут пастух вирішив розказати, от була така історія. До речі, цікаво, як зустріли наші миколаївці цю виставу? Дуже гарно, я вам скажу, дуже гарно. Мені сподобалася реакція, діти реагували дуже добре. Навіть розкажу, якщо це можна. У мене була подружка, вона якраз тут живе в Миколаєві, вона з дитиною прийшла на виставу, потім мені каже, малий сидів з таким ртом, так відкритим дивився, здивований, і каже, мама, а як він це робить? Ну, тобто дитина, ну, побачила. Потім підходили, казали, що в когось там сльози були. Ну, то зараз так само наші глядачі могли бачити там по садочкам. Якраз два дні наші актори їздили по деяких садочках у вас в місті. Так само грали цю виставу, то казали, що хороші дуже відгуки. А давайте трошки поговоримо про взагалі про професію. Так, і взагалі, давайте почнемо з такого, не можна казати ляльковий театр, так? Театр ляльок, наскільки ми знаємо. Так, театр ляльок, ну, так як я пам'ятаю, як нас нам казали в інституті, вчили, що ляльковий театр, це може бути дитячий, да, от дітки коли самі собі там грається. Ля-ля-ля щось граються, це. А дорослий, якби професійний, це театр ляльок, тому що лялька – це не тільки от лялька, якою грається, да? Лялька, до ляльки відноситься і маска, до ляльки відноситься навіть предмет, до ляльки, ну, предмети можна оживляти, да? Вони там, там дивитися, яка там в них там сутність цього предмету, там чайник, він там закипає. Чомусь одразу згадую Красуня і Чудовисько, там якраз предмети були живі. От, це предмети, це може бути тіньовий театр. Тому називається театр ляльок. Ну, багато хто не знає, тому не говорять. А... Це не ображає вас? Але ні, все ж таки я вже можу так сказати, що я своїх перевчила, бо теж всі багато ляльковий, ляльковий, там багато людей говорять, а що ви там своїми іграшками робите? Кажу, це не іграшки, це ляльки. Іграшки – це те, що грають діти, а це лялька. Це, тобто, зроблено, це робиться під конкретну виставу, це не просто, бо ляльки є різні так само. Є і маріонетки, є петрушечні, є вертепні ляльки, є тростяні ляльки, тобто їх дуже багато. До речі, ляльки ви робите самі чи спеціальні десь майстри? Можна... Тому що я знаю, є такі театри, котрі, ну, ось, вони мають навіть ту ляльку, вони мають зробити самостійно. Ну, у нас, наприклад, є, ну, так як ми державний театр, да, відповідно, в нас є цехи, які це роблять. У нас є бутафорський, є головний художник, бутафорує, бутафор-оформлювач. І, наприклад, я як, ну, наприклад, як режисери, там, вони з художником працюють, вони обговорюють, який це буде образ, художник це все малює, потім це все переноситься в майстерні, і з гіпсу робиться там форма голови, і під кожну виставу робиться конкретна лялька. Тобто це є відповідні люди, які роблять. Ну, в інституті, так. Але чи узгоджуєте основне, що ось підходить ця лялька чи ні, саме ви, правильно? Ну, узгоджується, є художня рада, тобто, от, наприклад, є, вирішили зробити якусь нову виставу. Режисер працює з художником, він каже, я хочу, щоб от, він там визначив тему, я там не знаю, там самотності. От в мене так було, я кажу, от в мене була вистава «Котик на снігу», там тема самотності, якоїсь там дружби, все. І я художнику кажу, мені треба, щоб сценографія це відображала. І, відповідно, вона мені зробила таку сценографію, що дивишся, і ти розумію, що оце маленьке кошенятко серед великих якихось там простору домів, він один і він самотній. Тобто воно має якось співпадати з темою режисера і художника. Художник так само дуже цікава робота з художником, тому що в нього своє бачення. Художників не ж теж там багато всього. Ти говориш своє, а вони тобі вже показують. Ну це як я працюю, мені показують, кажу, ні, мені це не підходить, мені краще оце ти от зараз останнє. За ким останнє слово? З режисером. Ну, тобто, мається на увазі, що не можна, ось, наприклад, якщо вистава, так, потрібен, ну, скажімо, зайчик. Не можна взяти просто якогось зайчика з якоїсь іншої вистави, ні. Так? Чому? Тому що, ну, тому що цей...
Я ж бачу, який я би хотіла образ, да? Я про це говорю художнику. І він же малює, я кажу, о, да, от під цей образ, от я так прочитала, я побачила, і я, він має бути такий. Ну, наприклад, в одній виставі заєць має бути, от у нас є вистава Бука, там заєць, він дуже злий такий, він такий сердитий, він завжди дується, борчить такий. Ну, відповідно, його ж не зроблять таким веселим, там, якогось такого смішного. А його роблять саме... Приклеїли посмішкою все. А його зробили от саме таким зайцем, що ти дивишся і бачиш, що він сердитий. Ну, тобто має бути маска. І від того, яка маска, завжди різна, тому що актору треба оживити цю ляльку, і щоб він ще попадав в маску. Це дуже важливо для актора. Тобто, щоб його голосові, його якийсь внутрішній емоційний стан співпадав з цією маскою. Бо, ну... Це, напевно, ну, багато театрів цим страждають, і це я не знаю від чого. Є такі моменти, коли не співпадає маска. От ти дивишся, маска одна, а голос іде зовсім інакше. І ти, в тебе як? Воно потрібно підбирати акторів також, щоб підзвичай. Знаєте, мені здається, що і в житті так часто. Так, дивишся на людину, очікуєш, що ось вона зараз заговорить таким якимось там високим, я не знаю, там тембром, а тут не низький. Так само буває ось так, з ляльками. Так, так. Ні, ну є, звичайно, я не кажу, що всі актори, вони, в принципі, універсальні. Вони мають вміти це робити. Ну, звичайно, ще так само від художника залежить, як зроблена лялька. Тому що, ну, знову таки, можна намалювати, а коли вже це зроблено от вже там з гіпсу, з цього всього, воно може бути трошки відрізняється від того, що намальовано. Да? І... Завжди підбирають ляльку під актора чи навпаки? Ні. Актора під ляльку? Як це працює, цей механізм? Як вам пояснити? Це... особисто я читаю п'єсу, і я вже бачу, кого би я на яку роль поставила. Ви знайомі з колективом, да, так? Ви одразу розумієте. Ну, тому що я розумієте. Працюю як актриса в театрі, і плюс я маю режисерську освіту, я ще ставлю вистави. От, і я вже своїх акторів всіх знаю, і відповідно, коли я роблю виставу, я вже знаю конкретно, кого на що я буду ставити. Тобто, і вже актор, коли він получає свою роль, я їм розказую, що би я від нього хотіла, і він вже, маючи ці знання, які я йому даю, він же сам вже своє щось додає відповідно, тому що і досвід, і талант, і все разом воно, і вже виходить якийсь образ. З цього і складається образ, який ми потім вже в кінечному результаті бачимо на виставі, там, от ви дивитеся і вірите, так, це там був, наприклад, зайчик, він ну, підійшов під зайчика, а це о, ну це явно ведмедик, або це там о, ну це гарно, наприклад, там для дорослих вистава, да, ви дивитесь, ну як і звичайно вистави в драматичному театрі, ви ж дивитеся виставу і бачите, о, цей актор, ну от він точно передав там внутрішній стан, да, ви йому вірите, ну так само і в ляльці. Знаєте, дуже цікаво дізнатися, яка ви режисерка, так? Ось є режисери, які вони там за сценою щось стоять, там підказують, а ну скажи зараз ось те, а ну зроби ось так. А є такі, котрі просто вони мовчки спостерігають, серйозно оцінюють. А є інші, які починають просто, ну ось вистава завершилася, вони, хух, так, це було чудово, але ще є над чим працювати. От, яка ви режисерка? Я не знаю, може про такі Стало речі треба завдання. Питатися акторів, яка я. Ну, я більше, скоріше, це остання. Я завжди дивлюся виставу, я майже всі свої вистави дивлюся, тому що я розумію, не з того, що я там така вредна, що треба подивитися когось потім, а я що то щось не то зробив. А там я просто дивлюся, інколи дивлюся, інколи не дивлюся, але зазвичай я більше дивлюся на вистави. Я хвалю акторів. Є моменти, коли я там можу десь там зробити зауваження, відповідно. І пнути пряник працює. Да, але я стараюся робити, бо я сама не люблю, коли мені роблять якусь таку неконструктивну критику. І відповідно, ти до цього дуже так ставишся недобре. І я розумію, як це може бути комусь. Тобто я стараюся зробити так, щоб людині було зручно. Ну, от, наприклад, людина зробила дуже класно. Кажу, ти класно зробив, але от якщо ти ще додаш це буде ще крутіше. І людина,
Во, ну є таке нове повітря. Да, і от подивилася виставу, я кажу, класно, молодці, да, я можу так сказати. Я зазвичай приходжу перед, шкода, тут немає акторів моїх, може не дадуть збрехати, що я зазвичай приходжу перед виставою, всіх обнімаю, кажу, в мене найкраще. І я як, ну, от мені здається, це краще, це треба ламати якийсь стереотип, бо у багатьох є стереотип, що режисер з там кулаком, все решта. Мені здається, що це неправильно. Це моя точка зору. Я так не хочу, тому що особисто я, коли на мене починають кричати, я закриваюся. Мені не цікаво, і я не з тих людей, яка би, от я тобі на зло зроблю. Я не хочу на зло робити. Мені хочеться навпаки, ну, от як зараз я знаю, що... Сказала дякую, зачинили двері, да, і все, так? Я, ну, от як зараз я знаю, що там десь раніше читала, що мали відмінити червоні ручки, да, щоб дітям ставити там так, їх помилки, а навпаки... Олівцем, да. Ні, а вказувати, навпаки, обводити там зеленим, що вони зробили добре. Дитина тоді більше сприймає добре. Ну, червоний і... це так. Да. Асоціація викликає, ну, одразу. Якісь асоціації. І тому я так само стараюся звернути увагу на те, що люди зробили добре. І мені би хотілося, щоб так само, ну, як золоте правило, роби людям трафік, щоб зробили тобі. Відповідно, ну, воно так і є. Да, я, напевно, такий більш добріший режисер. А чому ви вирішили пов'язати своє життя з ляльковим театром? З театром ляльок. Чому? От я от недавно розказувала, давячи, от ми тут сиділи всі, тут вже ми ж в готелі, там багато театрів, ми сиділи і розказували байки. Якось я так згадала, чи вчора я це говорила, вже не пам'ятаю, ну, на дня. Як я поступала в театральне, я прийшла така, дівчинка з такими довгими двома косами, приходжу така на консультацію. Вона каже, куди поступаєте? Я кажу, на ляльки. Так на мене дивляться, так оцінюють. Каже, скільки вам років? Кажу, 18. В ляльки ще не награлася? Кажу, ні. От, як я пов'язала саме з ляльками, я в Івано-Франківську ходила в театральну студію, навіть не театральна студія, це була дитячий театр-студія «Сіня птиця». Ось, я там займалася, була драматично. Я коли взагалі до них попала на першу виставу, я думала, як діти запам'ятали стільки тексту, я хочу. Ну, от якось я так туди попала. От. А потім, коли в мене сестра вчилася в Харкові, я до неї приїхала в гості і попала в театральний інститут на здачу акторської майстерності саме лялькового. І я тоді сказала... Знаки долі? Напевно, збіги. Що. Я якраз була тоді в 11 класі, я це подивилася, я приїхала зимою, бо якраз в мене були канікули, я приїхала, сказала, я хочу на лялькову. От мені якось воно так... Тобто це абсолютно свідомий вибір. Свідомо. Свідомо, я свідомо на це йшла. Як сприйняли ваші рідні та близькі? Чи відговорював, чи навпаки, давай, прикольно? Ні, абсолютно. Мені, напевно, в цьому повезло, тому що мама якось ніколи не казала, там, ти маєш туди поступати, чи туди поступати. Ні, я знала, що в мене має бути щось пов'язане, напевно, з творчістю. Бо в мене з дитинства була мрія стати або артисткою, або вчителькою початкових класів. Ну, з вчителькою початкових класів в мене не склалося, але в мене зараз два в одному. Тобто в нас при театрі працює студія театральна дитяча, яка, до речі, на фестивалі представляла наш Прикарпатський край, наша студія «Лялькове диво». Там дітки до нас від 5 до 10 років ходять, саме вчаться ляльками працювати, все. От. І я там викладаю. Тобто в мене воно все таки збулося, десь воно так співпало. Ну і плюс, маючи освіту режисера, я вважаю, що це так само один із напрямків навчання. Тобто ти по-любому людей вчиш. Тобі треба бути чуть-чуть вище в деяких речах. Ти маєш бути приходити підготовлений, тому що в акторів зазвичай багато питань. Тебе можуть такі завести, прям і ти інколи сидиш і думаєш, о май гад, що це далі? А що їм казати? Ну, тобто, бувають у мене такі стопори, але потім ти приходиш додому, починаєш там думати, щось прикопити. Потім приходиш, ну, ти маєш відповідати акторам, якщо тобі задають запитання. Тому так само тут, якби, воно таке навчання. Я, да, я свідомо, нормально, і в мене і сестра творча, і я, мама в нас математик, а в мене не математичний склад, маю взагалі. А наскільки складно опанувати ляльку, так? Ми знаємо, що у них бувають доволі складні конструкції.
Ну і вони ж різні, ви вже самі зазначали на початку нашої розмови. Ну я би не сказала, що складно. Головне бажання. Ну тобто ми в інституті починали взагалі з ручок робити. От ми, у нас була така пропідевтика, ми вчилися там пальчиками щось робити, їх розминати, для того, щоб руки мають бути дуже міцними, тому що просто я отак от всю виставу 45 хвилин і ще пройтися, це ви 5 хвилин не потримаєте руку на горі. Навіть і, це складно. Да? Ми починали з 2 хвилин в інституті, з 5 хвилин так от стояли з рукою. Ну, вчилися, от я можу зараз показати, от таких всяких півників робити. От, я знаю, тільки ось так робиться голуб. Правильно, так? Це равлик в нас. Схоже, до речі. Да, равлик, от ми такі всякі вигадували. Да, так, для наших слухачів розкажу, що ми одну ручку в кулачок кладемо на іншу і щось типу як рок робимо. Равлик року. Я ще вам скажу таку річ, як коли в нас якісь майстер-класи проходять в театрі, ну для дітей все, я завжди кажу, я вам зараз відкрию велику таємницю. Ми всі з дитинства лялькарі. Ну ви ж до ти зігралися ляльками, ви машинку водили, дочки матері, ну все, да, правильно? Ви вже оживляли цю ляльку. Відповідно, ви з дитинства, ми всі лялькарі, тому воно десь, напевно, десь там є, я не знаю. Наскільки складно, дивлячись, яка система, є різні ляльки, як ви вже зазначили, і тому, от, наприклад, найскладніша, наприклад, для мене маріонетка, тому що є легші маріонетки, де простіше, да? там ниточка в ручках, там десь ніж. А от там, де дуже багато ниток, то вже треба над цим працювати, тому що там кожна ниточка та інша техніка. Ну, складніша ще тростяна лялька, тому що вона більше схожа на людину, і вони бувають дуже важкі. І це, ну, реально, головне, щоб там лялька не завалилася, тому що, ну, ви ж коли дивитися вистава, вам вже не цікаво дивитися, коли така лялька. Можна сказати тільки одне, що лялька – це дійсно навіть як наука для мене її, якщо ти, в тебе є чуття, ти її відчуваєш, ти береш ляльку, навіть, ну, от, у нас в Івано-Франківську є інститут театральний, і там навчають акторів драматичних. І вони до нас приходять в театр. Ну, ми їх потрошки вчимо, і вони теж. Скажіть, будь ласка, сьогодні ви з ляльками у нас в Миколаєві. Куди плануєте далі? Ми сьогодні їдемо вже в Херсон, а з Херсону вже повертаємося додому в Івано-Франківську. Сподіваємось, що тур завершився, але колись ми знову з вами зустрінемось. Обов'язково. Можливо, не в цій студії, але зустрінемось і поспілкуємось ще обов'язково. Друзі, нагадаю, що сьогодні з нами була Ольга Гнятюк, режисерка Івано-Франківського театру «Ляльок». Дякуємо вам за візит, дякую за те, що завітав не тільки до нас в студії, а й в Миколаїв в цілому. Потішили наших глядачів. Дякую вам за те, що запросили. Мені було дуже цікаво з вами поспілкуватися. І дякую миколаївському глядачеві, які були у нас на виставі. Ми бажаємо вам успіхів. Дякую. І творчого натхнення. Дякую вам. Що, шановні слухачі та глядачі, ми з вами будемо прощатися. Хочемо нагадати, що це програма «Артпростір». Для вас, як завжди, працювала Світлана Вовк. Та Денис Бубков. Будьте розумничками, мийте ручки з милими, вже одягайте шапку та шалик. І всіх цілую, ціную. Всім па-па.